Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і коротко до основних подій сьогоднішнього дня. В зоні проведення антитерористичної операції неспокійно. За добу було зафіксовано 91 обстріл по позиціях українських військовослужбовців. Як наслідок – четверо поранені. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. На Донецькому напрямку російські терористи не залишають у спокій захисників Авдіївки, обстрілюючи позиції зі всіх видів озброєння, включаючи важкі міномети і танки. По шахті Бутівка, позиціях біля Кам'янки та Троїцького ворог гатив з мінометів калібру 120, Луганського Зайцево з гранатометів різних систем, БМП та мінометів, Майорська з мінометів 82-го калібру та БМП. Неподалік Новгородського та Опитного противник вів вогонь з гранатометів та стрілецької зброї. А близько 23-ї години ворог з артустановок калібру 152 мм здійснив провокаційні обстріли в напрямку села Клещівка, що на Бахмутській трасі, і не знаходиться на лінії зіткнення. На Маріупольському напрямку по позиціям під Широкиним, Водяним російські окупанти вели вогонь з кулеметів, БМП та зенітних установок. Поруч з Павлополем 120-мм мінометів і артилерії калібром 122. В районі Гнутова та Тарамчука з кулеметів та СПГ, а під Новогригорівкою з БМП. Поруч з Мар'їнкою з великокаліберних кулеметів, Красногорівки з мінометів калібру 82 і гранатометів. На Луганському напрямку в районі Новоолександрівки і Кримського обстріли вели з гранатометів різних систем та мінометів калібру 120 та 82 мм. Поруч Оріхово з мінометів 82, а Лубачово з автоматичних гранатометів. Опорні пункти неподалік Валуйського зі стрілецької зброї. Близько опівночі артилерії 122-го калібру ворог намагався поцілити по позиціях в районі Новоолександрівки та Новозванівки. За добу поранено четверо українських захисників. За останні 5 днів до столичного військового шпиталю прибуло близько 20 бійців зі Сходу. За словами медиків, для належного лікування військових є все необхідне. Про це детальніше від наших колег з військового телебачення. У столичний військовий госпіталь доправили постраждалих бійців з Авдіївки. Воїни отримали середні та важкі поранення. Проте лікарі стверджують, критичних ситуацій немає. На сьогоднішній день таких, що надкритичних, у нас немає. Тобто із тих, що в нас поступило, у нас тільки декілька пацієнтів пішли в палати інтенсивної терапії. Всі інші, тобто середньої ступені важкості, вони пішли безпосередньо в звичайні палати. Один із поранених – Андрій Лепіга. На фронт пішов добровільно. І ось на днях в окопі натрапив на вибуховий пристрій. Вже в Авдіївці йому ампутували ногу. На щастя, уламків в тілі пораненого не виявили. Вирішив пойти посмотрети, що твориться в нашій країні. І в нашій армії. Мені 47 років. Я вже був навіть зняти з учету. Пішов, посмотрів. Слава Богу, віті, живе здобув. Тобто, повезло, удивительно, що... Вроде бы нету осколков нигде. Непонятно, мина, непонятно, что там. То есть мне еще повезло, что больше нигде нету ни осколков. То есть оторвало только волю. За останні 5 днів до шпиталю прибуло близько 20 поранених бійців зі Сходу. За словами лікарів, для належного лікування військових у медзакладі є все необхідне. Мар'яна Маркевич, Володимир Стройков, військове телебачення. Попався на хабарі. Надвечір четверга спецслужби затримали високопосадовця головного управління фіскальної служби Миколаївській області. Він вимагав та отримав від підприємця 500 доларів США. Подробиці затримання далі у прямій мові речника УСБУ в Миколаївській області Андрія Середича. 15 березня співробітники Служби безпеки України спільно з військовою прокуратурою затримали начальника відділу головного управління Державної фіскальної служби Миколаївської області на хабарі у 500 доларів. Зловмисник вимагав ці гроші від місцевого підприємця за невжиття заходів реагування щодо комерційної діяльності підприємця. Затримання відбулося в рамках відкритого раніше кримінального провадження за частиною 3 статті 368, яка передбачає санкції цієї статті, передбачає обмеження волі від 8 до 12 років. І саме затримання відбулося у центрі міста вчора надвечір. Наразі вирішується питання про обрання затриманому запобіжного заходу. Збій в електронній системі публічних закупівель «Прозоро». Саме через цей факт, на думку правоохоронців, і з'явилась інформація про начебто приховування закупівлі автозапчастин на суму понад 1 мільйон гривень. Поліція охорони Миколаївщини спростувала повідомлення у ЗМІ.
Прес-конференцію для журналістів скликали через публікацію в інтернет-виданні про те, що у відомстві приховали факт закупівлі автозачастин. Начальник управління розповів, що 6 жовтня 2016 року був укладений договір на суму 1 375 тисяч гривень. Інформація про це була опублікована на сайті «Прозоро». На сьогодні тексту договору в загальному доступі немає. Мы пока ответа от системы «Прозора» не получили. Мы только в устном телефонном режиме сегодня с самого утра связывались с системой «Прозора», на что они сообщили то, что может быть сбой в нашей программе. Мы им уже дали, соответственно, письменный запрос, чтобы нам дали официальный ответ. Постачальнику була сплачена сума за закупівлю запчастин для автотранспорту. Це 384 тисячі гривень, а залишок не витратили. Так як сума одного класифікатора не перевищила 200 тисяч гривень, торги оголошені не були. Було проведено моніторинг ряду організацій, які займаються іменно торговлею даного обладнання, даних запчастей, електро, там, всевозможних подшипников, да, ну, всех материалов, которые нам необходимы для ремонта автотранспорта. Данный субъект предпринимательской деятельности предложил самые подходящие для нас условия по взаимодействию с ним. Начальник управління також зазначив, що договори закупівель, суми яких понад 50 тисяч гривень, публікуються на розсуд керівника. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. У Врадівці закінчився скандальний судовий процес через публікацію в місцевій газеті. На останньому засіданні розглянули відеодокази та провели дебати. Чи була визнана інформація про начебто дідівщину і принизливе ставлення до побратимів по зброї на широкому лані позивачами наклепом – дивіться у відеоматеріалі. Стаття в місцевій газеті, через яку розпочалася тяганина, була видана 6 серпня 2016 року. В ній автор Сергій Белінський описує події під час військових навчань на полігоні «Широкий лан». Та через півроку позивач Дмитро Цихоня та третя сторона Валерій Салтановський, про якого також йдеться у статті, побачили у змісті наклепи, що нібито принижують їх честь. Тому подали на автора та редакцію газети позов до суду. Останні три місяці майже кожного тижня учасники процесу збиралися на судових засіданнях, надавали різноманітні докази та все нових і нових свідків. Це засідання мало стати останнім у довгій вервечці розгляду справи. Розпочали з перегляду наданих відеодоказів. Оля, а що він тобі вже казав? Як він тобі говорив, що брехати? Він каже, я тобі поможу в суді. Якому суді? Та цей відеозапис позивача та третьої сторони викликав багато запитань, головне з яких – чи знав свідок, що його знімають на відеореєстратору, адже чоловік жодного разу навіть не подивився у камеру. Спочатку розмови з плином Миколи Івановича жодного і фрази не звучало про те, що Белінський намагався умовити, дати свідчення для того, щоб уприхати. Ця фраза звучала тільки з вуст спочатку Валерія Вікторовича. Дискусії в мене питання. Чи з плином Миколи Івановича було відомо про те, що даний відеозапис здійснено? На той момент ні. Розуміло. З відеодоказом Сергія Белінського відповідача сталися технічні проблеми, тому суддя вирішив приступити до дебатів. У своєму виступі позивач наголосив, що відповідач не довів жодного з обвинувачень, що були вказані у статті. Дідівщина і принизливе ставлення до побратимів по зброї на Шерлані, перебування вдома під час проходження військової служби тощо. Влаштував театральну виставу свідками, які виступали під аплодисменти. Тут Канаян Юрій Карапетович, як ви бачили, і всяке таке подібне. Зробили виставу із цього суду. В свою чергу Сергій Белінський наполягав. У статті вказав виключно правдиву інформацію, тому своєї провини не визнає. Не вважаю свою статтю приниженням честі та гідності позивачів. Я лише бажав висвітлити події та вчинки своїх земляків, які відбувалися на Шоколадівському полігоні, так як ці події та інші вчинки позивачів показали справжню сутність цих осіб, які в подальшому стали депутатами та громадськими діячами і почали створювати перешкоди справжнім учасникам бойових дій. Вислухавши усіх учасників процесу, суддя оголосив двогодинну перерву для винесення рішення по справі. Тож вердикт з усього переліку позовної заяви задовольнити лише два пункти, а також отримати з автора статті та редакції газети по 344 гривні на судові витрати позивача. В певній мірі задоволений, оскільки позов було задоволено частково, з 10 тисяч моральної шкоди було задоволено тільки 1 тисячу гривень, це перше. Друге,
весь той текст, який намагалися спростувати, він також було задоволено частково, і тільки там декілька фраз, які газета повинна згідно рішення суду опублікувати як спростування. Частково задоволений, тому що не всі мої позовні вимоги виконав суддя. Білінський 4 тисячі заплатив за статтю, щоб дискредитувати мене, себе тут восхвалити. От. І така низька моральна шкода, ну куди це годиться? Це можна тоді кожен день писати статті принизливі, платити отакі копійки. Це що, нормально? Як запевнив позивач та третя сторона, після консультації з адвокатами, вони, скоріш за все, подаватимуть апеляцію на рішення Врадіївського районного суду. Катерина Лисюк, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Відбулася спільна прес-конференція міністра інфраструктури Володимира Умеляна та комерційного директора компанії «Ранайр» Девіда О'Брайена. Про що говорили – дивіться далі. Вже півроку тривали переговори між компанією «Ранайр» та Україною щодо аеропортів. Проте вже сьогодні з приходом «Ранайр» створюється конкуренція на ринку авіаперевезень. Кожного міністра є щасливі дні. І насправді це один з небагатьох днів, коли мені дійсно радісно. Одна з моїх мрій, щоб українці літали. Літали швидко, дешево, комфортно. Я дуже вдячний компанії Ryanair, яка з цього року буде з Україною. Я щиро сподіваюся, що ми будемо літати більше. Літаки курсуватимуть з аеропортів Львова та Борисполя по всій Європі, а ціна квитка складатиме $20. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Річ на річ. Ділитися з ближнім неважко, головне – мати бажання. А одяг, взуття або іграшки завжди знайдуться. Власники Миколаївського комісійного магазину запрошують усіх бажаючих до обміну заради звичайної допомоги. Кожному знайома ситуація, коли не вистачає коштів на потреби. Одяг, взуття, іграшки, книжки – будь-що має свою ціну. А інколи придбати все необхідне просто не виходить. Причини у всіх різні. Саме в такій ситуації колись опинилася і Ірина. Я тоді була молодою мамою з маленьким дитином, і мені дуже необхідні були дитячі речі, і купити по тим цінам я їх не могла. Вот. А оказалось, что люди могут просто поделиться своими вещами и помочь друг другу. Серед традиційних комісійних товарів в магазині завжди є полички для речей, які городяни ладні віддати не за гроші, а просто так. Сейчас как-то время такое, да, когда хочется еще больше помогать людям. Один из таких проектов – это вообще бесплатный обмен вещами. Когда люди в какой-то день могут прийти к нам в магазин, мы предоставляем нашу территорию вот, магазина для этого, для обмена. Они могут договариваться между собой, могут не договариваться. Ірина сподівається, що у їхнього фрімаркету на постійній основі з'явиться багато прихильників з обох сторін. Власниця відкрита для зворотнього зв'язку і інших соціальних акцій та експериментів. Слідкувати за цим, залишати власні пропозиції та побажання можна в соціальній мережі. Звідти можна дізнатися і про інші проекти. Як родина Докучаєвих може об'єднати місця не лише добрими справами, а й навіть зустрічами. Ганна Бадіна, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І наразі це все. Повна картина дня о 19:00, тож не пропустіть, новин буде більше.